Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Твердопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. Майже 200 кубометрів сміття на місці обвалу на Ясній-10 прибрали рятувальники. 5 томів документів до справи. На засіданні стосовно нападу на екс-очільника Одеського осередку «Автомайдан» Віталія Устименка у справу долучили дані радіорозвідки та документи про предмети, знайдені на місці нападу. Повинні були ми попрацювати плодотвірно, вивчати, перейти до допиту обвинувачених. А замість цього ми розглядали клопотання сторони обвинувачення і потерпілих, які були визнані собою безпідставними та відмовлено задоволені їх. Станом на 18 годину 11 червня з місця обвалу на вулиці Ясній-10 рятувальники прибрали 190 кубометрів сміття. Його вивозили за допомогою 25 машин, розказала головна фахівчиня прес-служби ДСНС України в Одеській області Ірина Балахніна. За її словами, рятувальники продовжують розбирати завали та розчищати прилеглу територію. Зазначимо, це обвал п'ятий за останні 3 місяці в Одесі. Мешканців зруйнованих будинків відселили до родичів, відпоселили у таборі «Мрія» та за гроші компанії-забудовника орендували квартири. Втім, у будинку на Польському Звозі 9, де у ніч 8 травня стався другий обвал у місті, продовжують жити люди. Попри визнання будівлі ветхою та рішення щодо її зносу впродовж декількох тижнів після руйнування, люди повернулися у свої квартири. Про це розказала місцева мешканка Тетяна Смірнова. Як живуть люди у зруйнованій будівлі, бачила Олександра Мельниченко. Тетяна Смірнова – мешканка Польського узвозу 9, де обвал стався 7 травня. Каже, дізналася про те, що будинок визнали ветхим з новин. А про результати експертизи мешканцям будинку не повідомили і нині. Показується, експертиза є, що жильці виселені, хоча на самом деле ми всі тут живемо. Ми намагаємося добитися, вже, щоб і кришу, обвал, все вбирати, щоб перекривати. Дожди зараз обіцяють. Ніхто нічого не робить. Жінка заявила, повернулася додому за кілька тижнів після обвалу, коли у будинку підключили світло та воду. До цього проживала у сусідів. Каже, зараз, аби пройти до своєї квартири, має проходити повз завалену камінням стіну. Одна стінка, і за цією стінкою всі ці кирпичі, шифер, все лежить. Ніхто нічого не вбирає. Ось ця трещина і ями, лестниця не дуже, треба її укріпляти. Я переживаю, що воно далі повалиться, а ніхто завали нічого не розгрібає і ніхто не консервує, щоб закрити пленкою чердак, ось цю кришу. Ніхто нічого не робить, бояться дотронутися. За результатами експертизи щодо причин обрушення, будинок на Польському узвозі 9 визнали ветхим. Про те, що його планують знести, розповів виконувач обов'язків директора департаменту міського господарства Дмитро Жеман. Дом аварійний більше, ніж на 70%. Ми відселили всіх жителів цього дома. Мы ведем диалоги с возможными, это потенциальными застройщиками, которые на этом месте могут это построить новый дом и обеспечить те семьи, которые на данный момент отселены, жильем. За останні 3 місяці в Одесі обвалилися 5 будинків. Про можливі причини розповів Микола Чепелєв, заступник голови Асоціації архітекторів Одеси. У кожного обвалившегося дома своя причина. Например, если там про переулок Нахимова говорить, то это, скорее всего, ремонтные работы, которые там проводились. По торговой это строительство, которое рядом с домом. Среднефонтанский польский спуск – это фактически просто разрушение, ну, в связи с тем, что оно не ремонтировалось и плохо эксплуатировалось. Нагадаємо, першим у 2020 році в Одесі обвалився будинок на перехресті вулиць Канатної та провулка Нахімова. Він вважається пам'яткою архітектури місцевого значення. На місці мали проводити протиаварійні роботи. Тоді ніхто не травмувався, як і у ніч проти 8 травня, коли обвалилася частина будинку на Польському узвозі 9. Цей будинок мав статус аварійного після пожежі у 2018 році. На Торговій 20 18 травня зруйнувалася стіна від горища до першого поверху. Тоді поліція відкрила провадження за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою». Поруч із будинком стояла техніка. А увечері 21 травня обвалилася частина будинку на Середньофонтанській, 29. Мешканців двох квартир відселили у готелі та до родичів.
На результати експертизи у міській раді очікують протягом тижня. Та 10 червня обвал стався у 4-поверховому будинку за адресою Ясна, 10, де наразі триває демонтаж будівельних конструкцій. Олександра Мельниченко, Христина Шкрябіна, Сергій Коняхін, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. До справи стосовно нападу на екс-очільника одеського осередку «Автомайдан» Віталія Остименка долучили 5 томів документів. А саме дані радіорозвідки, стенограми дзвінку до служби порятунку 102 та документи про предмети, знайдені на місці події. Тоді сторона захисту звернулася до суддів з проханням викликати на допит свідка, який у досудовому розслідуванні проходив як організатор по справі. Колегія з головуючим суддею Сергієм Кичмаренко у цьому клопотанні відмовила. Лісицький, ми вже зараз вимушені говорити про це публічно, очевидно, є організатором, як мінімум, посередником в організованому замовленому злочині проти мене. Відповідно, прокуратура зі свого боку навіть не зробила всього необхідного, щоб він був в процесі хоча б в якості свідка. А суд із задоволенням не погодив вже наші клопотання. Організоване зливання як з боку прокуратури, так і з боку суддів. На клопотання сторони захисту адвоката обвинувачених Андрій Фатієв каже, прокурор затягує процес. Повинні були ми попрацювати плодотворно, вивчати, перейти до допиту обвинувачених, а замість цього ми розглядали клопотання сторони обвинувачення і потерпілих, які були визнані судом безпідставними та відмовлено в задоволенні їх. Прізвище цього свідка ми почули тільки вперше на засіданні. Серед матеріалів досудового розслідування цього свідка не було. Ця особа не була допитана в якості свідка, тому це є порушенням. Наразі ми намагаємось отримати коментарі від прокурора у справі щодо заяви адвоката у залі суду. Зазначимо, 13 травня нинішнього року обвинувачуваному замаху на вбивство з ознаками замовлення на громадського діяча Віталія Остименка продовжили термін тримання під вартою до 12 липня поточного року. Тоді, 13 числа, у зал суду не з'явився свідок нападу, через що не були опитані обвинувачувані. Вони ж свої провини не визнають. Нагадаємо, замах на громадського діяча Віталія Остименка було скоєно 5 червня 2018 року. Обвинувачувані у цьому Станіслав Руденко та Юрій Гаврилюк були затримані у вересні того ж року. Тоді вони були поміщені до слідчого ізолятора без права внесення застави. Від 7 до 16 років за ґратами загрожує колишньому очільнику одеського осередку правого сектору Сергію Стерненку. Його підозрюють в умисному вбивстві. Про це розказав сам Стерненко. Вранці правоохоронці принесли йому ухвалу. У ній йшлося, якщо він не з'явиться до Служби безпеки сам, його приведуть силоміць. Стерненко каже, підозра стосується справи дворічної давнини, коли на нього напали двоє чоловіків, і під час сутички одного з них він смертельно поранив ножем. Ніж був його, вважають слідчі. Тому, окрім умисного вбивства Стерненка, підозрюють і в незаконному поводженні зі зброєю. Старшої групи прокурорів Радіонов відмовлявся погоджувати повідомлення про підозру мені, оскільки вона була складена необ'єктивно, упереджено, з великими порушеннями та за відсутності будь-яких доказів. Цього прокурора викинули зі справи, завели іншого прокурора, і інший прокурор вже ту саму підозру, яка є необґрунтованою, бездоказовою, він погодив і підписав. І саме тому сьогодні я тут. Підтримати Сергія Стерненка під будівлю Служби безпеки України прийшли люди. Там вони влаштували акцію. Одна з її учасників, Ліна, каже, підозру Стерненку вручили незаконно. Нагадаємо, 24 травня, два роки тому, двоє чоловіків напали на Сергія Стерненка. Обох нападників чоловік поранив ножем, одного смертельно. Ці кадри у Фейсбуці після нападу виклав сам Сергій. У нього була порізана рука. Пораненого нападника поліція затримала, а згодом відпустила. 15 травня поточного року Служба безпеки оголосила про підозру обом нападникам на Стерненка. Одному – посмертно. Стаття – хуліганство із застосуванням зброї.
перевищення службових повноважень із застосуванням насильства. Таку підозру прокуратура Одещини вручила двом патрульним поліцейським. Цю інформацію нам розказала прес-секретарка прокуратури Одеської області Катерина Новачли. Слідством встановлено, що на початку січня у минулому році патрульні поліцейські заступили на нічне чергування у складі екіпажу автопатруля та у дворі будинку в центрі Одеси безставно застосовували до 26-річного мешканця міста заходи фізичного впливу. При цьому вони використовували спецзасоби і спричинили чоловікові тілесні ушкодження. За цей злочин законом передбачено до 8 років позбавлення волі. Наші кореспонденти намагаються отримати коментарі від підозрюваних або їхніх адвокатів. За минулу добу на території Одеської області зафіксували 46 інфікувань на коронавірус. З них COVID-19 виявили у однієї дитини та двох медичних працівників. Всього по області інфікування зафіксували у 1049 людей. Цю інформацію розмістили на офіційній сторінці Лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. За інформацією прес-секретарки Одеської міськради Наталі Мальцевої, за минулу добу в Одеській області COVID-19 підтвердили у 18 людей. З них 7 в одеситів, 11 у жителів районів області. Загалом в Одесі 275 інфікованих на коронавірус, зокрема 16 дітей та 15 медиків. Від інфікування у місті одужали 140 пацієнтів, померли 9 людей. На стаціонарному лікуванні у міській інфекційній лікарні перебуває 34 пацієнти з підтвердженим діагнозом COVID-19. З них 28 хворих знаходяться у стані середньої важкості, 5 у важкому стані, однак не потребують підключення до апарату штучної вентиляції легень. І наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ксенія Процепова. Сурдопереклад здійснювала Наталя Сергєєва. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбук, в Інстаграм та канал на Ютуб. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Дякуємо, що дивились наші новини. Бережіть себе та своїх рідних.